Наслідків негоди має якраз організаційні заходи. І ми повинні їх вживати, коли у нас сьогодні, слава Богу, все спокійно, все нормально, погодні умови не такі, як в Одеській, Миколаївській, Херсонській та інших областях, які знаходяться на південному сході нашої країни, але це не значить, що ми нічого не повинні робити, ми повинні бути готові до найгірших ситуацій. Тим більше у нас, як було зазначено, зараз зростання захворювання на грип спостерігається по всій країні, і Житомирська область в цьому плані не є виключенням. Тому особливу увагу ми сьогодні приділимо якраз цій ситуації і що нас очікує.